наш спортсмен. Зван Талібов, представник чернівців, переміг вірменського бійця, він італійця. Проти представника Азербайджану Асімана Гурбанлі. Чемпіони Європи в команді, чемпіони ісламських ігор і срібно-призерок чемпіонату світу. Такі от титули у азербайджанського каратиста. Ну, взагалі, азербайджанська школа карате доволі відома в світі. Звісно ж, найвідомішим її представником є Рафаель Агаєв, який став на цьому чемпіонаті Європи кривдником нашого Стаса Горуни і битиметься у фіналі. Стас, відповідно, змагатиметься за бронзу дуже скоро. Ну, а зараз вся увага на татамі. Українець з червоним поясом. Либо в Резван открытие чемпионата. Это его первый официальный турнир. И сразу бой за третье место. Он очень сильно провел бой с чемпионом мира с Германии. Выиграл 4-2. И только буквально на последних секундах пропустил 3 балла. Но очень агрессивно дерется. Ну и хорошие антропометричные данные. У него довгі руки, довгі ноги, легенький такий, швидкий, молодий и жадібний до перемог. Да, очень. Я думаю, что вот сейчас передняя рука, передняя нога – это его коронки. Все будет делать, чтобы это длинные рычаги воспользоваться. Вот, и вот, что я говорю, сразу передняя рука сработала. А, вот какая ситуация. Зарахуют маваши. Да, маваши дают азербайджанцу, и юку дают нам. Да, неприятная ситуация. Вроде бы первый попал, но все-таки судьи увидели и второе действие. Резвану будет это вынуждать активно действовать. Жанис не будет срываться, будет ждать, ждать активных действий, пытаться ловить на контратаках. Знову ж таки. Все-таки считает азербайджанцы бал. Так, на зустріч влучив азербайджанець. Все еще получает Сенчо. Резвану придется скоро подключать. Есть. Но я думаю, скоро придется ему подключать удары ногами. Нам нужно 3 балла. Он попытается все взять на руках. Смотрим. Все стягивает и на контратаках азербайджанец. Азербайджанец очень опытный. Вот уже нога. Нога. Выход за линию Резвана. Має ризикувати Резван, часу все менше і менше залишається. Нога на переході. І Азербайджан зараз заробляє три бали, так? Да. Второе действие, когда он делает уход в сторону и бьет задней ногой. Сейчас судья смотрит степень контакта. Все-таки дают бал. 7-2. Все, терять ничего нужно. Риск. Ну, там було влучання, здається, зараз, так? Чи все на розсуд суддів? Я думаю, зараз попросять наші тренера відеоповтор. Це важливо і психологічно, і стратегічно зараз.
видим ли мы здесь. Это первое действие было очень приятно, когда заработал балл и заработал Азербайджанец с балл. Конечно, 3-1 сразу ситуация немного поменялась. Ну и так, не задовольняет. Як на мене, знову ж таки, людина упереджена в даному випадку. Небезаперечне рішення, тому що велика пауза була між атакою українця і Маваша, який викинув азербайджанець, але все-таки вирішили зарахувати. Ну, знову ж таки, Азербайджан – країна в карате авторитетна. Смотрим. Я думаю, зараз повинні зробити предупреждення азербайджанцю за толчок. Да. По второй линии Кейкоку. О, что? Дают? Отлично. Знову ж таки, от два судді, які більш активно реагують на дії українців, і два, які абсолютно не звертають увагу на всі його влучні удари. Да. Я думаю, що є ще ситуація обзору. Можливо, можливо. Под яким углом ти попадаєш? Ну, от я сказав, що Азербайджан авторитетна в карате країна, Україна теж авторитетна, особливо в останні роки. І що? Що? Було там? Ні, не дають бал. 7-5. Нам потрібна ногою. Секунди до кінця. Азербайджанець дуже тактично правильно все робить. Пірнає просто таки і ховає голову, відверто тікаючи від... Зараз, я думаю, його повинні наказати. Талібова. Зараз знімуть у нього Сеншо. Ми не бачимо, скільки секунд осталось. Но навіть 2 бали зараз. Одна секунда. Секунда. Все, на жаль, здобуває бронзу азербайджанець в цьому поєдинку. І вже друга сутичка за участю наших спортсменів. Приносить успіх їхнім опонентам, як це не прикро, але все-таки можна, напевно, говорити, що головна ударна сила нашої команди попереду. Будемо чекати виступів Аніти Серьогіної, призерки чемпіонату світу, Анжеліки Терлюги, чемпіонки Європи і, звісно ж, Стаса Горуни, також призера чемпіонату світу. Дуже обідне пораження. Прикро, шанси тут були, і тут була боротьба, і тут дійсно не уникав цієї боротьби представник України, але не склалося. Десь, можливо, суддівський фактор вплинув, а десь досвідченість, досвід азербайджанця, цього досвіду десь і забракло, можливо, Талібову нашому. Втім, напевно, що на майбутнє це дуже хороша заявка і... Знову ж таки, судді його побачили, цей удар також пропущений. Але ключовим моментом, все-таки ми говорили, був не цей Маваши виконання азербайджанця, а епізодом раніше. Був перший момент, коли рука була перша, нога була друга, але